В останньому турі Вищої ліги України з гандболу полтавське «Динамо» та дніпровський УДХТУ вирішували долю срібних та бронзових нагород чемпіонату. Господарям, аби зберегти другу сходинку, достатньо було заробити одне очко у двох матчах. Цю задачу динамівці виконали ще у першій грі, перегравши дніпрян 26-23. Тяжело, ну треба було виграти. Важко, треба було вигравати. Потрібно було вигравати з різницею 8 м'ячів. Може, навіть і 7. Не вийшло. Вітаємо Полтаву з перемогою. Старалися це зробити в першу групу. Намагались виграти в першому матчі. Кінець сезону, багато травм. Відкладати все на останній матч не хотілося. Наступного дня в матчі, що вже не мав турнірного значення, сильнішими виявились дніпряни 27-30. Таким чином, УДХТУ став бронзовим призером чемпіонату. Динамо Полтава срібним. Якби на початку сезону сказали, що буде друге місце, погодився? Ні, звісно, хотілося перше місце. Ми над цим працювали, але перше місце зайняла Одеса. Були найпосильніші, да, по класам. А так, в принципі, результатом задоволений. В принципі, вийшов непоганий сезон. В минулому році було третє, в цьому друге. Буде мені, що наступно буде перше. Нагадаємо, що згідно регламенту, чемпіон Вищої ліги з гандболу автоматично отримує перепустку до Суперліги. Наступний сезон розпочнеться у вересні. Ігор Ізотов, Микола Янко та Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.